Привіт, я Нікіта Дрюченко, і мої гості, як завжди, е, на Спортіку. Діма Врид. Слухай, е, у кожної людини е, є своя історія, звичайно, що е, згадай свій день, е, той, той день або момент, е, коли твоє життя кардинально змінилось. Опиши його. Пум. Ну, я, я, я просто я, розумію я, про історію. Да, да, тому да, хочу почути від да, тебе. Я народився. <реш> Тоді, ні, насправді ну, кардинально, це, мабуть, в період 2014 року це війна, коли втратив ногу, В принципі, там трохи змінилося а, усе. <реш> От. Але враховуючи, що займався спортом, тому потроху -потроху почав реабілітуватися. І зараз, в принципі, не відчуваю якихось дискомфортів. Великих. Спорт, яким ти е, займався, е, я так розумію, що по життю тобі нормально воно йшло так. зі спортом. Що це були за види спорту? Ну, це були е, бокс, боротьба, це досить тривалий період займався. І потім трохи якось в качалку ходив. Ага. Е, це було такое на досить аматорському. Аматорському, так. Ага. Але, але бор, боротьба в мене перший дорослий був. До КМС не дотягнув. Ліньки було. От, ну, це більше студентські роки таке було. E, згадай, будь ласка, яким був твій перший день uh, у залі для кросфіту? Як ти взагалі вирішив? Так, ну, тепер uh, мені треба займатися кросфітом. Як це відбулося? Ой, це було в Києві, це uh, клуб uh, DOC. І мене запропонував такий же хлопець. Uh, він. Людина з інвалідністю, він запропонував. На каже, війні? Ні, ні, ні. ні, ні ага. Він по, по життю. І він мені запропонував, чи не хочу я взяти участь, там пробне тренування. Прийшов то досить незвичний підхід, досить незвичні вправи. Ну, я не мав вдарити в грязь обличчям, ага. тому пихтів там. Виклик такий для себе. От, ну мені сподобалось, і потім я вже як, як повернувся до Дніпра, я вже спитав, чи є такий клуб в Дніпрі, і оце ж ага. о, до нього прийшов. Вони були партнерами, і мені дозволили спробувати себе вже, скажімо так, у вільному плаванні. А, як ти потрапив а, на війну на фронт? Як тебе покликали? Ти сам пішов? Як взагалі це відбулося? Ну, це була повістка ага. з військомату. По мобілізації. А ти служив? Я офіцер запасу. Ага, Я тому тебе. і... Виш закінчив, ага. да, і там військова кафедра. Ну, який був твій перший тренувальний саме день вже тут, у Дніпрі? Я взагалі не розумів, що, що робити. Дивлюся, краєм ока, як хлопці дівчата підіймають ті штанги. Намагався щось робити схоже. Ну, дос, досить важко. Пішов з відчуттям якимось таким незрозуміло, що я тут роблю, і навіщо це? Некомфортно, все. так? Так, так, так. Досить дивився, як люди на руки стають, думаю, та я зараз стану, упаду, бо з мене орать будуть. Ну, ага. Таке досить незвичне таке відчуття було. Ми згадали з тобою перший день, коли ти е, був е, сам спортсменом. Згадай свій перший день, е, коли ти став тренером, і як ти до цього взагалі прийшов. Ну, Я вже там деякий період е, займався, е, тренувався по системі CrossFit. І е, потім мені стало цікаво, така ну, думка спала: що а чому не спробувати себе тренером? Uh -huh. е, ну, так як я вже, це був перший клуб, в якому я пробував себе це F3 був, а потім мене підтягнули в Блаз, mm -hmm. і там виявився той самий директор. От, і я до нього підійшов з таким питанням, він сказав, давай спробуй. Ну я починав працювати з, скажімо так, Група людей ходила з інвалідністю. Вони там безкоштовно раз на тиждень тренувалися. Ти з ними займався. Так, ну мені сказали, спробуй з ними. Легкі, якісь перші спроби написання програм, все. І потім я пройшов курс там Петриченко Женя. Нагорний Кирил. Силочка тут буде. Кирюха, Вітання. І потім. Получається, пройшов і відкривався клуб на червоному камені. Так. І мені запропонували там стати тренером. І ти вже там тренував Вже групи і персональні Жа. вів всіх підряд вже набирав. Так, так, так. Ну але перше, я зараз як згадую свій досвід, це початок такі факапи, людина приходить, розказує мені, що буде робити. Я кажу: ну так, звичайно. Потім думаю, ну, тренер тут я, якби ага. досить важко було, ну саме комунікацію, хвост, хвост. О, о, да, побудувати. Бо Усі люди різні, угу. І, а... а досвіду немає. Як а досвіду немає. Так, ага. так. Ну, а програми ти десь черпав чи сам розумів, як їх створювати? А, ну, На початку були старші товариші, які допомагали. Тобто, я спочатку користувався їхніми програмами, Розуміло. потім. А, писав свою, показував, вони казали, добре чи ні, коригували все. Це допрацювання. І, так, так, так. І потім, о, завдяки постійному вдосконаленню, зараз вже сам пишу програми. Намагаюся. Чи є, о, я просто слідкую за тобою в Інстаграмі, чи є о, в тебе, окрім кросфіту, якась. Пристрасть у житті до чогось. Від чого, тому що мені здається, що ти з залу взагалі не виходиш. <гум> І мені цікаво, а що ще а, тебе цікавить в житті? Від чого ти кайфуєш? А, досить багато мені задоволення. А, Надає просто е, якісь там завтикати біля річки, там в тиші, Так-так-так, м... десь оце, але недалеко, не з палатками. Ні-ні, оце там в наметах жити, це вже не моє, я вже своє відбув там. Прожив цей момент, Та, так? З, з, з тими коморами сидів. А так завдяки ну, зазвичай таке щось посидіти, повтикати в якийсь серіал, там ага. книжки. Досить тривалий час я полюбляв мотоцикли, катався. Навіть коли вже був протез, я все одно намагався кататися, але тебе немає мотоцикла? Ну, Зараз продав, але вже думаю, знову купляти. Ну, Непогано, слухай, непогано. Якщо життя Зебра, яка в тебе зараз полоса? Та я боюсь, там не полоса, там якраз між полос. Сіренько трошечки. <різوع> так, <різوع> так. так. Так, ну воно. Ну, як зазвичай, десь в плюсі, десь в мінусі. Таке. Не буває, що усюди шоколад. Ну, на роботі ти щасливий? А, так. У мене це, мабуть, друге моя робота, де. Скажем, так я виходжу з по закінченню робочого дня. Я не відчуваю якогось от виснаження, такого, що я більше не хочу сюди вертатися. Хм. Тоді давай так похизуйся своїми спортивними досягненнями. Можливо, це змагання, на яких ти був можливо, це медалі, нагороди. Ось давай. Ну, е, Я займав призові місця е, серед адаптивних атлетів е, України. Uh -huh. Це колишні військові і не тільки. От, е, брав участь в паралімпійських, е, паралімпійському жимі лежачі. Uh -huh. Там займав, Скільки, до речі? Ну, мій максимум був 120. Uh -huh. да. Це не один раз, я так розумію. Да. Ага. Так, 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 так. От. Ну а зараз я відбіркові на міжнародні змагання до Америки друге місце зайняв. Нормально. Ну, це тепер, Якщо підтвердиться, чекаємо офіційного підтвердження: якщо все буде норм, то треба буде візу оформлювати. Вон якось ніхто тобі не може з цим допомогти, щоб оформити візу, чи це вже проблема буде особисто твоя? Ну це о, організація може надати якісь документи, підтверджуючи, що вони дійсно мене запрошують там для посольства, але о, все за свій рахунок? Ну я так розумію, що якась спонсорська б, допомога тобі б не завадила, mm. ну якщо ти кажеш що це за власний кошт. Ну, зараз це так буде: допоможіть <смеш> і люди добрі. Ні, чому не допоможіть, це нормально. В спортсменів вкладати гроші це нормально. А, ні, ну, ну... Ну Я просто хочу зрозуміти. Якщо тобі дають візу, то все це, весь процес це за свій власний кошти буде так, так, оформлювати. Так. так, Таке собі, звісно. Ну, <смеш> ну я воно то варто, але я ж не кожен рік так. Я зрозумів, <смеш> але якщо ти отримаєш візу, ти поїдеш. Так. Добре, потім повернешся, поспілкуємось. Так, а вдруг а... не повернешся? Там залишишся, потім побачимо просто тебе, як ти там будеш тренувати. Ну, теж непогана, до речі, ідея. Слухай, давай тоді так. Твій рецепт для глядачів, які под... дивляться под... і вирішують, що в них опустились руки. Так ось скажи: вмотивуй людей, щоб вони не падали духом. І не важливо чим вони займалися. Ну, ти ж своїх спортсменів. От, якось, якось мотивуєш, щоб вони приходили. Ой, стосовно мотивації, мені сподобався е думка. Е мотивація закінчується там, де починається труднощі. Ага. Тобто е я можу надихати речами, речами але коли людині стає, людині стає важко, вона має просто тут дисципліну і розуміння, для чого це. Це особисте всередині. Так, так. Якщо людина розуміє, що їй то потрібно, в принципі, підбадьорювати, під е, е, трохи е, зрушувати, да, штовхати нервову систему для подальших звер... звершень, це одне. А коли людина, от я сижу, мені нічого не хочеться, вмовляйте мене. Ну, я, я вважаю це не досить доречним. Кожен має, ми всі дорослі люди, кожен має. Розуміти, чи потрібно йому то, чи не потрібно. У тебе був такий момент, що ти сам собі казав, наприклад, мені ж це все так набридло? А, ну Мене в, в такі моменти більше злість да, на слабкість. Угу. Отже, насправді це ще й підштовхувало ще так, більше. Так? Так. А, діти, У тебе займаються, я бачив з тобою дітвора, якась там ну, різного віку, колись там у Бласія, я здається, бачив. Як вони піддаються тренуванням? Ну, кросфіт це не фізкультурка. Це не фізкультурка, але й для дитини пояснювати біомеханіку угу. той же станової тяги, ну сенсу нема. Ага. Там більше такі моменти гри, моменти розмов, тобто не постійна. Тренування, що як доросла приходить, і вона має ага. да, годину відпахати. З дитиною приходиться вислухувати там якісь там випадки у школі, там <рес> щось з батьками доходило до того, що мені все, що вдома провідбувається. Ага. Так, дякую. Відбувається, мені все розказує, так що я як в Санта-Барбарі живе. <рес> Нормально. дівчата, ось перед тим як записувати до речі, це інтерв'ю в інстаграмі. Я побачив у тебе Сторіс, так купа дівок біля тебе. Ось скажи мені, будь ласка, дівчата кращі спортсмени не за результатами ніж чоловіки. Їм ось не потрібна ця внутрішня мотивація. Вони самі розуміють, що їм це потрібно. Так, ну в них трохи інше. Якщо у чоловіків більше альфа ага. домінує, що я більше підняв я то дівчата тут в них трохи інше, вони більше, щоб тіло було більш таким ага. пружним, там все. І, Ну і по-друге, це ж спілкування. Вони ж як збираються, там я іноді сивію, там око починає дригатися. Ну вони викладаються? Так, так, вони, я ж кажу, вони е, звертають увагу на своє самопочуття, але при цьому ж вони е, масла, вибачте, впахують не менше, ніж е, хлопці. Твій протез. Я коли бачу його, він виглядає як ну футуристично, як з кіберпанк гри. Якої Звідки ля він взагалі? Це, ти сам його придбав? Чи тобі хтось допоміг? Це розкаже вас. Скажімо так, благодійна акція була. А НАТО допомагала там колишнім військовим ага. отримати е, протези для спорту. Це ніяк не стосується звичайного протезування, а, хоча а, наразі є можливість отримати а, спортивний протез. Як угу. от за кордоном, що якщо людина доводить, що вона займається спортом, вона має право на спортивний протез, окрім повсякденного. Угу. А з чого він зроблений взагалі? Я не знаю, аналіз не, не проводив. А він важкий? 3,5 КГ. Ну так, нормально. Ну, непогано, враховуючи, що він, скажімо так, Кріпиться чисто на ага. м'ясо і шкіру, і все. Тобто там чисто а, вакуум. Скільки він коштує, наприклад, ти знаєш? Ну, знаю, і не скажу. Ну, добре. Ну це не в гривнях, так? Я так розумію. А, ну можна як і Олінд в, в гривнях. Але там буде сума з нулями просто. Так, да? ні, ну вони там не сам. Протез е, Кукса, вона не, не дуже е, коштовна. Там сам механізм колінного суглобу коштовний. Ось, да, да. Тобто він по вартості десь як машина. Нічого собі так. так нічого. В Україні нічого подібного, я так розумію, є. Що... Я е, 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 зараз не, не mm. пригадаю там протезну контору, яка е, намагається. Виробляти такі протези, але там рівень поки що в Вістає. порівнянні з, з німцями, з ісландцями. Кросфіт вдома? Він можливий? Можливий. Я просто знову можемо повернутися до карантину в будь-який момент. Так, я тільки хотів сказати: локдаун, цьому доказ. Що робити? Які вправи з кросфіту можливо робити вдома? А, Робота з власною вагою, тренування це присідання, відтискання. Можна використовувати засоби, які, речі, які нас оточують, рюкзаки, баклаги з водою, там, бутилки, напхати з водою. туди речі. Так, так, ага. так, щоб збільшити вагу. Присідати, заходити на стільці, відтискатися, навіть імітувати підтягування можна на підлозі. Дивись, на Таке примітивне, можливе, буде питання. Накачатись вдома можливо? Якщо о, при нормальній дієті о, оформити тіло, як бодібілдер о, неможливо. Тобто, це робота з вільною вагою. Але привести себе до ладу, чому ні. Угу. О, скільки ти важиш? На кантері останній раз зважувався десь 77. Ага. Що ти сьогодні зранку е, з'їв? Питання добре. Давай, ну в мен... зараз я сиджу на, скажімо так, невеличкій такій е, дієті. Зменшуєш? Як... З, з, з... Так, ага. так. Я намагаюся зараз трохи зменшити, бо за карантин як Ах? не намагався втриматися, та не трошечки <питання> в кільця не влазить. <питання> Нормально. <питання> От, тому зараз намагаюся триматися а, зменшення вуглеводів, таке ну, яєчня, салат угу. а, і на солодке зефір. Зефір? Так, да, зефір можна. Зефір мені навіть Заходить. дівчинка, да, яка прописує мені програму, вона каже: якщо дуже хочеться, то головне, не жаліти про те, що ти скушав. Ага. Да. Це правило. Так, да, да. бо якщо ти жалієш, воно уходить, виробляється гормон стресу, і починаються не досить файні механізми, які починають накопувати накочувати. Це є зв'язок із головою і тілом. так? Да, так. Да. А, а м'ясо ти їси? Так, я не веган. Тоді риба чи м'ясо? Ну, оці у мене дні були більше риби. Але зазвичай я надаю перевагу стейку. Ось так. Да. Ну, Небагано. Е, слухай, ну ось ти пашеш цілими днями. Я ось що не подивлюсь, ти в залі, в залі, де робота, тренування там за тренуванням. Е, як ти відновлюєшся? Тому що, мені здається, я і в суботу і в неділю бачив, що ти е, тренуєш. А, ну, ну, в, не... в суботу я не тренуюсь, ну, я проводжу. Але групи. це регулярно. Ти приходиш доранці е... і. Ні, ні-ні. Субота в мене, скажімо так, короткий день, а в неділю я відпочиваю. Ну, Тим це... не менш щодня, щодня багато людей, персональні тренування приходить в вечір і тобі на наступного дня знову тренувати. Як відновитись? По-перше, це сон. Угу. А, намагаюсь лягати до 12. Ну і по-друге, зараз майже не сиджу в соцмережах. Не вистачає часу, чи це правило а, ти собі таке? Ні, просто немає бажання. Я більше таке, щось, я ж кажу, десь, щоб мозок виключився, не читати там пости там, чи ще щось. А якщо в мене виникає бажання щось почитати, я читаю. Якщо ні. Mm -hmm. Я просто uh, дивлюся, якесь кіно. Якщо і це не хочу, просто сиджу. Ти максимально в... виключаєшся. Виключаюсь, так. так і... я, я намагаюся від... відсторонитися, все, бо uh, в залі uh, цілий день музика грає, спілкування, mm -hmm. все воно трохи виснажує. Я вже не молодий. <реш> <реш> Добре, ну, ну скільки тобі років? 37. 37? Ну, ти... Через 3 роки мені сорокет. Слухай, ну нормально. <реш> Я так, бо марш... морщин марш... ну, у тебе тіпамі. <с>? І питання в мене таке виникло. Ти, е, коли заходиш в маршрутку, е, ти платиш за проїзд повністю, е, повні так, кошти. Так, ти не... Я не показую. Я зрозумів тебе. Ось в чому було моє питання. Чому ти так робиш? Я, ну, по-перше, а... Мені е, здається, я прожив деякий час в Європі, в Австрії, і там в них е, за проїзд платять усі. Різниця просто в вартості цього проїзду. Угу. Люди з інвалідністю платять трохи менше, але все одно платять. І на мою думку, це правильно. Тобто е, пенсіонери, е, люди з інвалідністю, все. Оці е, пільги, коли е, щось безкоштовне, ну це як на мене, це е, надбання савку і відповідь. Одразу відокремлює від суспільства людина. Так, так. Ага. Ти приходити, ви мені потрібні. А якщо людина відмовляє, одразу почуваєш себе якимось недолугим, починаєш ну, ви ж розумієте, що ну, ці конфліктні ситуації. Я себе комфортно відчуваю, я можу собі дозволити. У мене а, а, батьки теж платять за себе в маршрутках. Угу. Іноді а, водії беруть плату, іноді не беруть. Ну, це залежить від людини. Угу. От. А пільгою учасника бойових дій ти також не користуєшся? А, ну я а, ну, тільки в комунальних послугах. Зрозумів. Все, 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 що там, і то зараз а, вони компенсували грошима, це все. Тобто, ми все одно платимо. Mm -hmm. І вони її зменшили тому. А відносно що, а, а, протезу, mm -hmm. що там адаптувався, не адаптувався, як сприймають там, а, зараз вже дійшло до того, що із за те, що в мене на вакуумі тримається, іноді характерний звук такий, як е, спускання газів. Бо коли я ногу туди, Серйозно? Серйозно. я можу зараз продемонструвати, але не буду, бо не повірите. І зараз настільки, люди, які до мене ходять, вже звикли, що вони навіть коли я там щось ета, я кажу, я взагалі добре доброустрою. Ніхто не знає, чи то насправді, чи то ні. Серед своїх спортивних ще досягнень, ось питання в мене виникло. Як спортсмена, не як тренера і не як десь учасника, можливо, якийсь, якусь програму ти пройшов. Я не знаю, супер багато борпів зробив. Чим ти можеш похизуватись? Ну, ми говорили, що ти 120 від грудей. Да. Ой, це тому що я бачу в тебе ось в постах. хвора тема, бо мій тренер на мене постійно ругається. За... Чому? Ну тому, що в нас є план, ага. а якщо робити якісь челенджі саме на максимальну кількість, максимальну ета, це травмоопасно і це трохи і може зменшувати ефект від плану від плану. Ага. Да. Від, ну, я робив тисячу бьорпі, робив. Це а, за день я. Ні, ні, ну трохи менше, там дві години вийшло. Хоча хлопець а, з Південної Африки, ну, мій знайомий, теж брав участь от, в оцих змаганнях, а він зробив за півтори години. Так, Ви досить. Досить шалені, до, Досить. І а, на грибному тренажері 42 км на гриб. Mm -hmm. Я думаю, це хі, мій найбільша помилка була, коли <рес> я, я після десяти кілометрів. Я думав, я зроблю все там за пару годин, ну вийшло 4,5 години. Ого, як mm. відчував себе? <рес> Ніяк взагалі. Я обставився баночками з колою, бо нервова система була в шоці. Ага, з цукром я сподіваюся. Так, так, так. Mm -hmm. Бо по-іншому б не вивіз. Тобі вуглеводів потрібно голови, Так, ну, воно вихолачувало все, забирало все, і потім вже наприкінці е, я робив 42 км на байку, а uh -huh. е, там зайняло півтори години. Ну, думаю, півтори години там, ну, ну максимум там дві з половиною буде на греблі. Ага. Uh -huh. uh -huh. Є е, мета, яку ти поставив перед собою, ось у руслі таких ось досягнень, що до чого ти готуєшся, можливо. А, зараз в мене це поїхати на змагання і а, вийти в призи. Угу. Це ти за змагання, які у Штатах. будуть? Так, так? так. Коли вони відбудуться, до речі? В листопаді. Ну і так, час ще є, я так розумію. Підум а можна ще в тортиків поїсти, <гум> щоб знову худнути. <гум> Чого а, може а, очікувати новачок який ось взагалі зі спортом? Ніяк. Він приходить до залу кросфіт і він буде виконувати все, що ти йому говориш. Коли прийде а, результат, е і які зміни будуть відбуватись з, з тіла. Ну, по-перше, я би е теж, от е ну, тому що ж люди приходять так: я прийшов, я хочу біцуху через три е тижні. Ти ж розумієш, як вони мисліть. копі Копіпас такий невеличкий, навіть сама погана а, програма вона працює, якщо її правильно ну, чесно виконувати. Ага. От, тобто, а, людина має зрозуміти, що швидко схуднути, є шанс, але це і, а, так само травматично і здоров'я буде, да, здоров буде не, не дуже файне. Ага. А, і стосовно фізичної форми. Треба запастись терпінням. Терпінням. Ну, добре, е, якісь перші результати ти сам коли ось отримав, побачив, що там тіло твоє змінилось, коли розпочав тренуватись. Е, Можливо, ти важив більше, став менше? Е, ну, в мене взагалі з вагою такі стосунки, то, то вона мене Ми любить. то… і розходимось, Так, так. так, так. У мене вага від до сотні, я набирав і скидував до 67-65. Ну, шкіра та кістки були. Ну, я ось важу 65. А от який в тебе зріст? А, метр сім... метр 75. І ти важив сотню? Так. Боже, що ти їв? <рес> Все, <рес> під... <рес> <рес> Все, що бачив? Ні, ні. Я, я харчувався досить нормально. Я не знаю, це, я просто не, не перевірявся. Можливо, там якісь е, е, збої були там гормональні чи та, Ну, але я ж кажу: вага у мене е, е, скаче нормально. Угу. Єдина проблема, що зазвичай, якщо її не їсти, от як я на карантині наїв, то зараз досить важко скинути. Отже, виходить, що перші зміни у твоїх кросфіті то були саме з вагою, вона менше стала, коли ти почав займатися. А, ні, навпаки, в мене стали б просто результати. Я почав більше акцентуватися на гімнастиці, на техніці, біомеханіки руху, і коли почали виходити якісь елементи вправ там зі штангою, там чита, ну я від цього більш кайфую. Угу. Останнє питання. Е, якою суперздібністю ти хотів би оволодіти? А можливо, вона в тебе вже є. Ого. Та я так навіть зараз і не скажу. Будь-що. Будь-що, обирай. Хотів сказати, щоб можливість повертатися в минуле ні, не хочу. Воно, воно є таким, як є. А, ну, можливо більше а, читати людей. Розуміти. Угу. Розуміти. Так, так, мотиви оці, бо іноді здається, що ти людину знаєш. О -о, виявляється, що ні. Просто щоб було менше розчарування. Ну що ж, друзі, будьте відкритими, щирими і полюбляйте спорт.